Дуже дякую. Хай ці слова справдяться. Наступна моя оригінальна пісня «Ти світло для світу в країну». Дякуємо за прекрасне виконання. Запрошуємо Любу Штейн для виконання пісні «Мальва». Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, ж де вона мене, і тільки мати не засне, мати не засне.
засне, жди вона мене. Не плач ти ж, мамо, ти ж, бо не одна, багато маль насіяла війна. Вони шепочуть для тебе восени, засни, засни. У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як сійде сон, це вийде на порі, і люди вклоняться тобі до ні. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвінить. Що я ласку не встигла принести, прости, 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 прости. Щиро дякуємо за чудове виконання. Запрошуємо до виступу старшу групу танцювального колективу «Синевир» Української школи Orange County з танцем «Барви Карпат» під керівництвом Світлани Сельської.
вам та бажаємо великих перемог та творчих досягнень. В кожного свідомого українця на генетичному рівні закладено особливе почуття патріотизму, гордості, сили, духу та духовності. Ми не здаємося і завжди віримо в наше щасливе майбутнє. Представляємо вашій увазі письменника, члена спілки літераторів України імені Василя Стуса, Буряка Івана Олексійовича, з творчим псевдонімом Іван Яремчук. Село у степах, де ніжень носівці показує шлях, між ними на згірці село у степах. Там хата старенька стоїть край села, а в ній моя ненька мене вигляда. Вона виглядає щоночі, щодня, а часу немає, все рідше там я. Ой, мамо, матусю, не плач, не журись, я в небо дивлюся, і ти подивись. О, не бачиш за тину, пливуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі. Де ніжен носівці показує шлях, між ними на згірці село у степах. А це вже Київ. І ви бачите, з вогню та в полум'я вступ до ПМ Майдан. Ще не умерла Україна, та хворіє дуже. Де не глянеш, скрізь руїна, а панам байдуже. Б'ються між собою, як ті пси за владу, а народ той рани гоїть, та немає ладу. Пнеться на городах, аж тріщать сижили. Дачники сьогодні у моді, так його хрестили. Тягне плуга, хто копає, хто спить, п'є, гуляє, хто молодший розум має, за кордон тікає. А багато повмирало, ніби хто їх косить. Скільки сил малих не стало, скільки смерті просять. Ще такого горя лиха бідності не знала. Помирає тихо-тихо, вільною бач стала. Ця книга присвячена зятю Олегу, який загинув, і всім, хто віддали своє життя за Україну. 26-й день війни. Хто ж убивці, хто вони? Це брати російські наші, а тепер убивці вражі. І з Майдану почали, потім Крим вночі взяли. 8 років нас здавили, пів Донбасу захопили, а тепер країну всю піддають вони вогню. Божевільні, п'яні люди, їх сьогодні бачать всюди. Путін, Гітлер №2. Божевільна голова знищити в країну хоче, сам у пекло він ускочив. Ми в гостях тут, як втікачі, тому я написав такий вірш «Каліфорнія». Світиш у небі ти, золотистая, сієш дружбу ти і любов, і тікає геть зло і кров, і стає земля наша чистая. Пісня це тобі, Каліфорнія, ти зустріла нас, втікачів, як гостей своїх,
як поселів, бо такая ти міжнародная. Ми як дома тут, як у Києві, в небі літаки, та не злі. Людям добре тут на землі, всі працюючі, всі щасливі. Пісня ця тобі, Каліфорнія, ти зустріла нас, втікачів, як гостей своїх, як послів, бо така як ти міжнародна. Щиро дякуємо за такі чудові і патріотичні вірші пану Івану. Запрошуємо танцювальний колектив «Червона калина» для виконання танцю «Вихиляс». Туристам за вміння дарувати хороший настрій та позитивні емоції. Запрошуємо на сцену Любу Штейн. Хочеш
ти плачеш, грай музико, грай. Крапля горя не заб'є, наливай, козаче, бо у нас ще є одна.
Ідея. Щиро дякуємо за чудове виконання. Зараз прозвучить невелика збірка українських пісень у виконанні Марії Петруняк. Всім доброго дня! Я рада вітати вас на українському літньому фестивалі. Я бажаю вам всім хорошого настрою та прекрасного дня. Сьогодні я для вас заспіваю декілька українських пісень та одну свою власну. Тому ще раз гарного настрою. Починаємо! Про те, що так важливо бути поруч з рідними людьми, так важливо бути там, де і ти.
мусить засунутися. Я стояв і ж дивився, як зупає дощ. Те, що сказано тобою, всі твої сліди. Бо так завжди просто мені. На мене давно полюбиш, я в твоїх руках, у твоєму полоні. Скоро від мене почуєш, знай я уже твоя. Ти мене, ж мене шалені. Ти мене з твоєю любов'ю. Ти мене, ж мене шалені. І тому, що і я від тебе шалений. Умирає, коли ти близько, тепліть руки від тебе, мій стежак. Не можу дивитись тобі в очі, як з тобою буду я. І тільки болів напасти, бо відчуваю під ногами на земля. Ти хочеш мене з собою красти, і почуєш, я твоя. Ти мене, ж мене шалені. Ти мене з твоєю любов'ю. Ти мене шалені, тому що і я від тебе шалені. Ти мене, мене шалені, вбий мене своєю любов'ю. Ти мене, мене шалені, тому що і я від тебе шаленію, шаленію. Дякую.
десь ми зачаровані тим. Пісня, тому бажаю вам гарного прослуховування. Чи те?